що таке культура під час війни? Чи може бути? Бо є такий дуже сталий вираз, коли працюють гармати, музи мовчать. От, власне, ми цією програмою заперечуємо це. Ми заперечуємо, що музи мовчать. Евріка, а давайте спробуємо зробити для тих, хто приїхав до Львова, вимушено приїхав до Львова, програму. Зробимо декілька зустрічей, декілька екскурсій. Це очищення, це натхнення і це переключення. Ми навіть думали спочатку програму назвати «Перемикач». Я хочу, щоб люди винесли те, що мистецтво лікує, що спілкування необхідне. Я би хотів, щоб люди трошки відволіклися від сумних думок, щоб це не було тільки для митців чи для культурно-орієнтованих людей. Мистецтво для всіх. Безкоштовні екскурсії містом та галереями, частину з яких відкривають спеціально для відвідувачів, створили небайдужі активісти Львівської асоціації галеристів. Ініціатива призначена для підтримки психологічного стану вимушених переселенців та кращого знайомства з гостинним містом. Тільки війна почалася, звичайно, це був шок і ступор, як і у всіх інших. Це всі стадії, всі, які люди психологічно проходять до адаптації, вони, звичайно, відбувалися і зі мною особисто. Ми не знали, чи буде користуватися це попитом, тому що люди стресовані і, можливо, були такі думки, ну, а кому це зараз взагалі потрібно? Але людей приходить дуже багато, ми отримуємо дуже багато схвальних відгуків і дійсно бачимо, що ця ініціатива є дуже-дуже потрібною. Бо що зазвичай зараз люди роблять, і ми також працівники культури, коли у нас є вільний час, сидимо, скролимо соцмережі, дивимося новини, стресуємо, накручуємо себе. А тут є можливість просто вийти трішки в люди. Наскільки ми бачитимемо, що в цьому є потреба, настільки ми з колегами і працюватимемо. Абсолютно безкоштовно, на волонтерських засадах це наша місія, і ми це зараз розуміємо. Допоки це буде потрібно, допоки буде війна, мабуть, я так думаю, ще, напевно, якийсь час після того. Допоки буде потрібно цей надавати комфорт і адаптацію людям, то й будемо це робити.